Метою даного проекту є розробка рекомендацій з технології виробництва і реалізації молока високої якості в умовах Полісся України. В рамках реалізації зазначеної мети фахівцями Сумського національного аграрного університету розроблено детальну програму щодо навчання власників особистих підсобних господарств, виробників молока Сумської області, організаційним і технологічним аспектам підвищення якості молока, а також розробка рекомендацій з технології виробництва, зберігання і реалізації молока високої якості. Це типове подвір'я особистого підсобного господарства Сумської області. Родина складається з батьків, які повністю зайняті у домашньому господарстві, та доньки, що має додаткове місце роботи. Вони мають одну корову, телицю злучного віку та коня. Крім того, як у багатьох інших ОПГ, на подвір'ї утримується домашня птиця. У землекористуванні родини 50 соток землі – це присадибна ділянка, де вирощується городина. Крім цього, орендують гектар землі для заготівлі кормів худобі. Для годівлі тварин використовується сіль на зорендованої земельної ділянки, буряк, морква, картопля та відходи з присадибної. Також додатково згодовується дерзвівса та закуповується жом. Слід зауважити, що територія двору ОПГ розділена на зони житлову та виробничу, відстань між ними майже 10 метрів. На ділянці виробничої зони знаходиться приміщення для тварин, сховище для кормів, колодязь з водою. Тут же розміщено сіносховище, а соковиті корми зберігаються протягом року у погребі. Для бурячного жому, що закуповується восени, у виробничій зоні подвір'я облаштовується спеціальна ділянка. Дуже важливо забезпечити молочній корові умови для нормальної життєдіяльності і виробництва молока. В першу чергу їй потрібне постійне і просторе індивідуальне місце – стіло. Для нього варто відвести площу розміром мінімум 2,5 на 2 метри в наявному приміщенні. Конструкція годівниці повинна сприяти вільному доступу тварини до корму. І при цьому слід також враховувати анатомічні особливості тварин. Годівницю краще розташовувати біля вікна. Повинен передбачатися також вільний доступ для обслуговування тварин, чищення годівниці. І для годівниці використовують різні матеріали, як цеглу, строгану дошку і листовий метал. Підлога у приміщенні для утримання великої рогатої худоби будується також із струганої дошки з невеликим ухилом від годівниці до гноєвого жолоба. Гноєвий жолоб влаштовується в кінці стійла. Його глибина – 10-15 см, ширина – 40 см. При настилі підлоги дошки кріпляться на верхній край гноєвого жолоба, щоб не затримувалися стоки. Сам гноєвий жолоб повинен мати ухил до зовнішньої стіни приміщення і виходити через проріз в ній у неглибокий гноєзбірник для подальшого збору і вивозу в гноєсховище. Вікно в корівнику влаштовується з південного боку. Світловий коефіцієнт в приміщенні витримується 1 до 10, тобто вікно, віконна площа повинна складати 1/10 частину підлоги. Приміщення потрібно обладнати хоча б природною приточно-витяжною вентиляцією. Для цього встановлюють витяжну шахту із засувками. Стіни, двері і вікна в корівнику повинні бути утеплені, щоб взимку в ньому підтримувалася плюсова температура. Для збільшення світлового дня корівник обладнують електричним освітленням. З одного боку стіла до годівниці кріпиться стовп для прив'язі тварини. Як правило, використовується ланцюг, одним кінцем захоплюють шию тварини, а іншим – стовп. У хліву необхідно мати совкову лопату та вила для прибирання стіла, мітлу, відра для підмивання вимені перед доїнням, для напивання водою, дійне відро, вафельний рушник. Ми рекомендуємо доїти корову в постійному місці і в певний час, що сприйматиме повнішому видоюванню. Чим більше корова дає молока, тим частіше її доїть, щоб не допустити перенапруження вимені. Особливо це важливо для молодих корів, які щойно отелилися, і у них молочна продуктивність може бути досить високою, а ємкість молочної цистерни ще не досить розвинена. Часте перенапруження вим'я може привести до подальшого зниження процесу утворення молока,
Тобто штучно знизити молочну продуктивність. А із збільшенням кількості доїнь корови краще роздоюються і молочні залози у молодих корів продовжують розвиватися. Тому всіх корів після отелення доцільно доїти 3-4 і більше разів, залежно від динаміки збільшення надою молока. Важливою умовою отримання коров'ячого молока високої якості є дотримання правил гігієни утримання худоби, доїння та зберігання молока. Як правило, технологічний процес складається з таких послідовних операцій. Перед доїнням готують посуд з теплою водою, рушник, наводять в стійлі лад, вичищають підстилку, чистять гнойовий жолоб. Пучком соломи протирають задню частину тіла, низ черева, кінцівки, щоб видалити залишки підстилки і забруднення. Хвіст прив'язують до ноги корови, щоб вона ним не розмахувала і не забруднювала відро з молоком. Молочне відро, дійницю бажано обв'язати 2-3 шарами марлі або іншого фільтруючого матеріалу. У якості дійниці використовують емальоване відро, не оцинковане. Безпосередньо перед доїнням вим'я миють теплою водою, температура 38-39 градусів. Потім його обтирають і масажують зверху вниз та знизу догори. Спочатку праву половину, потім ліву. Особливо ретельно потрібно масажувати вим'я у корів, які розстелилися вперше. Під час доїння не можна годувати корів грубими або соковитими кормами, виключно концентратами. Після ретельної підготовки переходять безпосередньо до доїння. Руки у дойра повинні бути чистими, без тріщин, з обстриженими нігтями. Якщо з цього неможливо добитися, бажано використовувати одноразові гумові рукавички. Перші 2-3 цівки молока видоюють окремо в кухню. Кухоль або інший посуд, щоб виключити можливість попадання мікрофлори у загальний удій та для контролю відсутності в молочній залозі запальних гнійних процесів. Варто пам'ятати, що у корови час молоковиведення лімітований, тому на підмивання і масаж вимені повинно йти мінімум часу – не більше 1 хвилини. При доїнні кулаком оптимальна кількість стискань – 80-90 разів за хвилину. Догляд за вим'ям та дійками і правильне доїння сприяють високим надоям і попередженню у вимені запальних процесів. Після закінчення доїння вим'я та дійки треба насухо протерти рушником, а щоб вони не пересихали і не тріскались, нанести вазелін або несолоне коров'яче масло. Після отримання молока потрібно зберегти його властивості, забезпечити мінімальне осіменіння мікрофлорою. Для цього після видоювання молоко фільтрують, очищують від механічних домішок і охолоджують. Для фільтрування можна використовувати цідилку, а як матеріал, що фільтрує – марлю, рушник, синтетичні тканини з поліетилену, лавсан, енант і такі інші. При пропусканні 40-50 літрів молока при ручному доїнні фільтри замінюють. У певний період свіже молоко має бактерицидну здатність пригнічувати розвиток мікроорганізмів, котрі у нього потрапили, що називається бактерицидною фазою. У випадку, якщо не вдалося свіжовидоєне молоко доставити до охолоджувача в цілях продовження бактерицидних властивостей, його відразу ж після очищення охолоджують до температури плюс 4 градуси за Цельсієм. Для цього можна використовувати воду, лід, холодильне устаткування. Повітряне охолодження у флягах або відрах відбувається дуже повільно і тому не рекомендується. У комплексі факторів, що впливають на продуктивність сільськогосподарських тварин, на першому місці стоїть годівля. Набір та якість кормів раціону в основному і визначають рівень продуктивності корів у зимово-стійловий період. В умовах приватних і фермерських господарств основними кормами в цей час є сіно та коренеплоди. Також за наявністю і можливістю використовується силос та сінаж. Гарне сіно в раціонах корів у зимовий період – одне з головних джерел протеїну, цукру, вітамінів і мінеральних речовин. Тварини можуть з'їсти до 3 кг сіна на 100 кг живої маси. Хоч як господарі не стараються влітку, але частіше за все сіно одержують середньої якості. Не завжди вистачає часу, техніки. Погодні умови також не завжди допомагають цьому. Типовим недоліком, який істотно знижує поживність сіна, є низький вміст енергії, сирого протеїну і каротину.
В якості грубого корму коровам у невеликих кількостях до 3-4 кг можна використовувати якісну солому. Буряки, як молокогінний корм, бажано згодовувати з розрахунку на одержане молоко. Кормові буряки в кількості 1-1,5 кг на кожний кілограм молока, але не більше 40 кг в день. А цукровий 500-800 грам, але не більше 15 кг на голову на добу. При поїданні великої кількості буряку у тварин виникає підвищена спрага і порушується робота шлунку, з'являються розлади травлення. Картопля є цінним кормом, який можна давати в сирому і вареному вигляді. Годівля сирою картоплею значно підвищує удій молока. Бульба, особливо середнього розміру, може викликати у корови закупорку стравоходу, тому її обов'язково подрібнюють безпосередньо перед згодовуванням. Оптимальна кількість картоплі в раціоні корови становить 10-12 кг. Багато проблем існує з використанням концентрованих кормів. В раціонах корів їх кількість може коливатися від 1-2 до 10-12 кг і більше. Це залежить від величини надою та якості основних кормів. Неправильним є використання лише злакових зернових – ячменю, пшениці, кукурудзи та інших, бо вони є дефіцитними за протеїном. Оптимально, коли близько 20-25% в структурі концентрованих кормів займають високобілкові корми – горох, люпин, соя та продукти її переробки – макуха, шроти, соняшнику і таке інше. У період сухостою, тобто коли корова не доїться, годівля повинна бути такою, щоб підтримати до моменту отелення корови середню вгодованість. До раціону сухостійних корів в максимальних кількостях включається сіно високої якості. Якщо ж вона низька, забезпечити відповідний рівень годівлі можна додаванням до раціону 1-2 кг концентрованого корму. Це допоможе тварині створити резерв поживних речовин для наступної лактації. Після отелення корову переводять на повний раціон поступово за 7-8 днів. При цьому необхідно уважно спостерігати за станом вимені. У перший день згодовують лише хороше сіно. На другий день після отелення дають приблизно 5 кг соковитих кормів, ну, наприклад, буряків, і 1 кг концентрованих кормів. Якщо вим'я тверде, запалене, то поспішати із збільшенням дачі корму не потрібно. Доцільно в цьому випадку частіше і ретельніше доїти корову. Раціони корів в період роздоювання, як правило, найбільш проблематичні. В цей період потреба в енергії і поживних речовинах досягає максимуму, а рівень споживання кормів ще невеликий. Недостача в раціонах енергії і протеїну в перші місяці лактації – це одна з основних передумов низької продуктивності корів. Концентровані корми – новотільним коровам краще згодовувати у вигляді пільдла. Можна з упевненістю стверджувати, що в період роздоювання господарі частіше за все і не отримують молоко. Додаткове згодовування коровам 3-4 кг концентратів, в тому числі 1,5-2 білкових, буде стимулювати отримання від них максимально можливої молочної продуктивності. Правильна і повноцінна годівля корови впливає на підвищення вмісту жиру у молоці. Кормами, що підвищують жирність молока взимку, є сіно з бобових культур, макуха і шроти із соняшнику, висівки, кормові дріжджі та інші корми, багаті білком. Дуже важливим є перехід від стійлового до пасовичного утримання. Різка зміна кормів знижує активність рубцевої мікрофлори, яка пристосовується до нових умов годівлі лише протягом 10-20 днів. Внаслідок цього знижується синтез білка мікрофлорою, що в свою чергу викликає зниження вмісту білка в молоці. Тому раціон слід змінювати поступово протягом 10-12 днів, не викликаючи стану кормового стресу. Недостатня кількість клітковини в молодій траві істотно знижує вміст жиру в молоці. Підвищити його допоможе підгодівля протягом 10-15 днів корів сіном перед вигоном на пасовище. Також слід поступово збільшувати і тривалість випасання. Умови годівлі корів у літній пасовичний період можна вважати задовільними, оскільки споживання достатньої кількості якісного зеленого корму повністю забезпечує потреби середньопродуктивних тварин. Лише в кінці літа і на початку осені необхідна додаткова підгодівля. Слід враховувати, що при споживанні тваринами люпину, жовтню, буркуну, ромашки молоко набуває гіркого смаку, а при згодовуванні брукви, турнепсу, редьки – сторонніх присмаків, які не відповідають державному стандарту України. Необхідна тваринам також і мінеральна підгодівля. Особливо її потребують дійні корови. Найбільш доступна – це кухонна чи поварена сіль.
Зазвичай її згодовують у вигляді солі сіль-лизунець, яку кладуть у годівницю або влітку на пасовищі, або ж розраховують її наступним чином. Це 5 грамів солі на 100 кілограмів живої маси і 4 грами солі на кожен надоєний літр молока. Також дефіцитним макроелементом в раціонах корів є фосфор. Його додають в раціон шляхом використання кормових фосфатів наступним чином. Це 3 грами на 100 кілограмів живої маси і 3 грама на кожен надоєний літр молока 4% жирності. Годують корів 3 рази на добу, бажано через рівні проміжки часу. Корова швидко звикає до певного режиму, відхилення від якого негайно призводить до зниження надоїв. У світі на великих молочно-тваринних фермах зараз використовують повні змішані раціони та кормові суміші в годівлі великої рогатої худоби. Проте в умовах особистого підсобного господарства цю технологію важко застосовувати через необхідність спеціального обладнання. Необхідно також дотримуватися черговості у раціоні. Спочатку згодовують концентрати, потім соковиті корми і насамкінець грубі. Основну кількість добової норми грубих кормів корові слід давати ввечері. Якщо ж корова з'їсть грубі корми вранці, то в неї зменшується період жуйки і число жувальних рухів. У зв'язку з цим зменшується перетравність корму. Корми слід роздавати після того, як з'їдена попередня порція і годівниця вичищена від залишків, так як там вони швидко загниваються і набувають неприємного запаху. Роздача нових порцій корму завжди стимулює корів до його поїдання. Для корів на весь стіловий період потрібно заготовити близько 20 центнерів грубих кормів, у тому числі 12 центнерів сіна, 40 центнерів соковитих, буряк, гарбузи, силос. На рік середньопродуктивній корові достатньо 1,5 тони концентрованих кормів. При організації приватного господарства звертають увагу на розташування виробничих зон і об'єктів, а саме місця зберігання кормів і підготовки до їх згодовування тваринам, приміщення для утримання худоби і вигульної ділянки або пасовища, місця для складування і вивезення гною, робочої зони для доїрки і забезпечення необхідних умов, комори для зберігання матеріалів і посуду, місця для охолодження і зберігання молока, житлової зони і комунікації, зручної системи чорно-білих доріг і під'їздів до виробничих об'єктів. Основна мета цих організаційних заходів полягає у створенні зручних і комфортних умов для тварини і персоналу, який їх обслуговує. Це чистота, тепло, освітлення, відсутність штучних перешкод при проведенні робіт, що порушують умови техніки безпеки. Важливою умовою є створення чистих зон, це кормова, технологічна, житлова і брудних зон, каналізаційна, будівельна, транспортна та інші зони. Порушення цих вимог призводить до забруднення територій приміщень, об'єктів, зниження якості продукції, ризику для здоров'я тварин і людей. Однією з першочергових вимог є дотримання санітарно-гігієнічних умов у виробництві. Слід завжди пам'ятати, що здоров'я тварин, персоналу і споживачів продукції залежить від рівня санітарної культури виробника продукції. В зв'язку з цим слід виконувати ряд простих і в той же час дуже важливих правил, що полягають у підтриманні чистоти на всіх виробничих об'єктах, своєчасному прибиранні приміщень, проведень профілактичної санітарної обробки, спецодягу, інвентарю, матеріалів, посуду та інших. Такі доступні заходи, як кип'ятіння, прожарювання полум'ям горілки, побілка вапном, значно зменшують ризик передачі хвороб і забруднення продукції. Особливу увагу слід звернути на боротьбу з гризунами і комахами – мухи, комарі, кліщі, воші, які є переносниками багатьох небезпечних хвороб. Здоров'я тварин і людей, що їх обслуговують, необхідно контролювати щодня. При появі ознак хвороби, як у корів, так і у персоналу, необхідно негайно звернутися до спеціаліста – медпрацівника або ветлікаря, в залежності від конкретної ситуації. За наявності ознак респіраторних або шкірних хвороб, персонал по можливості бажано усунути від роботи
виготовити або забезпечити його засобами особистої гігієни, марлевими пов'язками, гумовими рукавицями тощо. При появі видимих ознак хвороби, тварин, підвищення температури тіла, порушення апетиту, слабкість, діарея, аборт, запалення молочної залози або інших ділянок тіла слід негайно звернутися до ветеринарного лікаря. Продукцію від хворої тварини необхідно збирати в окремий посуд і зберігати окремо до встановлення діагнозу і розпорядження спеціаліста. Один раз на місяць при проведенні контрольного доїння корову необхідно перевірити на наявність прихованого маститу шляхом постановки спеціальної проби з молоком з кожної чверті вимя. Ця процедура має проводитись спеціалістом ветеринарної лабораторії безпосередньо на подвір'ї або на пункті прийому молока. Для попередження маститу у корі в умовах приватного господарства необхідно чітко дотримуватись рекомендацій щодо підготовки тварин до проведення доїння, профілактичних заходів з використанням спеціальних заходів для дезінфекції дієк вимя після доїння та спеціальних кремів для обробки шкіри вимя після доїння. Ці маніпуляції дозволяють знешкодити інфекцію, захистити молочну залозу від подразнень, знизити мікробну забрудненість молока. Відтворення тварин відіграє важливу роль у підтримці нормальних фізіологічних процесів в організмі самок, їх продуктивності, стані здоров'я та тривалості експлуатації. Гарну корову одержують з правильно вирощеної тилиці. Готовність тилиці до парування оцінюють за віком та живою масою. Оптимальною є жива маса в віці 16-18 місяців близько 70% від маси дорослої корови. Це приблизно становить 350-380 кілограмів. Тому ми б не радили господарям дуже заощаджувати корми, особливо молоко, при вирощуванні тилиць. Штучне осіменіння корів і тилиць повинно проводитися кваліфікованим технікам із дотриманням необхідних вимог. При використанні самця-плідника для спарювання важливо своєчасно і регулярно досліджувати стан його здоров'я, оскільки від цього залежить благополуччя корови.